топ-теми цього тижня – це відключення електроенергії у нас в місті, в області, в Україні. Хотів би трішки, можливо, надати роз'яснення, можливо, трішки заспокоїти вас. У нас протягом 3 днів вимикалася електроенергія. Понеділок, вівторок, середа. Це дійсно були аварійні відключення. Понеділок, вівторок, вчора перейшли на графік віялових відключень, погодинні відключення. Тому хотів би роз'яснити цю ситуацію, що ми не впливаємо. Диспетчерська центральна служба України, єдина енергосистема, дає повідомлення нашому обленерго, нашому Смілянському МРЕМу про аварійне відключення або погодинне відключення. Для прикладу, в понеділок, вівторок були аварійні відключення, вимикають деякі, скажімо так, трансформаторні підстанції, а погодинне відключення вчора ввели, але о 15 годині 13 хвилин вже прийшло повідомлення про відміну цих погодинних відключень або віялих відключень. Що буде сьогодні, ми не знаємо, тому що за 5 хвилин приходить дане повідомлення. Працівники нашого МРЕМ повинні виїхати протягом 15 хвилин, відімкнути ту чи іншу лінію електропередач, яка повідомлена центральною диспетчерською службою. На жаль, оприлюднити той графік, який хотілося б, щоб у нас був якийсь графік, ми сьогодні оприлюднити не можемо, тому що енергосистема працює таким чином, поки в енергосистемі є електроенергія, електроенергія не вимикається ні в місті, ні в області, і в інших регіонах України. Якщо є нестача електроенергії, звичайно, застосовуються графіки. Графік або аварійного відключення, графік або графік погодинного відключення. Тому повідомляти, ми оприлюднили вчора графіки погодинного відключення, але їхнє застосування може бути, а може і не бути. От сьогодні, для прикладу, його поки що не застосовують. Вчора з 15 години також його не застосовували, у нас все місто було з електроенергією, і сьогодні, слава Богу, у нас все місто з електроенергією. Тому слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями, ми обов'язково будемо публікувати, чи то буде графік аварійного відключення, яку ми чергу будемо. Ми вчора оприлюднили перша, друга, третя черга, у нас місто розподілено на 3 черги відключення, тому яка черга буде відключена, ми будемо повідомляти. Або буде застосовуватися графік погодинного відключення. Дуже багато звернень, мого будинку немає, ще чогось немає. Будь ласка, робіть прив'язку до сусідніх будинків, тому що ми також не знаємо повного графіку, який буде вимикати, скажімо так, Смілянський РЕМ. Тому я думаю, якщо буде погодинне відключення, ви вже будете кожен знати свою чергу через день, через два. На сьогодні будемо сподіватися, що у нас не буде застосовуватися ні ГАП, ні ГПВ, тобто графік аварійного відключення і графік погодинного відключення. Будемо сподіватися, що все буде добре. Але ми бачимо, що ворог сьогодні активно атакує. В понеділок, вівторок у нас були активні дуже бойові дії. Я хочу подякувати Збройним силам України, силам ППО, які збивають ворожі ракети і дрони камікадзе, дрони шахіди. Тому я дякую Збройним силам за те, що бережуть нас спокій, але ми повинні бути готові до того, що можливо бути застосовані графіки аварійного відключення. Звичайно, це нікому не зручно, в тому числі і нам, тому що в нас вимикається система і водопостачання. У нас вже найближчим часом ми розпочнемо і опалювальний сезон. Якщо будуть застосовувати графіки аварійного відключення або погодинного відключення, звичайно, будуть вимикатися і котельні в місті для подачі газопостачання. Тому, вибачаю за тимчасові незручності, але ми повинні сприймати цю інформацію позитивно, можливо, заспокоїтися. У нас в країні, нагадаю, що йде війна. Ми живемо тут, в центральній Україні, слава Богу, у нас не літають ракети, нема прильотів завдяки Збройним силам України. Тому з розумінням прошу поставитись до даної ситуації і сподіваюся, що все буде добре. Я попереджую, що в разі застосування графіків на даний період, всі, будь ласка, собі забезпечте мінімальний запас питної води. Крім того, при застосуванні графіків у нас не будуть працювати ліфти. Якщо застосовується графік, тому, будь ласка, не користуйтеся ліфтами, щоб диспетчерська аварійна служба не виїжджала і не витягувала з ліфтами. Тому що якщо при застосуванні одночасно цього графіку зупиняються всі ліфти, одночасно до всіх споживачів або до всіх пасажирів пасажирських ліфтів доїхати неможливо. Але ми реагуємо на відповідні
дзвінки на відповідні служби. Крім того, у нас працює диспетчерська служба 2301. Нагадую про диспетчерську службу. Ми вимкнули зовнішнє освітлення міста з вчорашнього дня, чи з позавчорашнього, вибачаюся. Сьогодні воно працювати не буде до стабілізації енергосистеми всієї України. Тільки стабілізується енергосистема, ми отримаємо вказівку, ми обов'язково включимо зовнішнє освітлення в місті, але сьогодні всіх закликаю в пікові години, це з 17 до 23 години, і з 8 години ранку до 11 години ранку всім економити електроенергію, мінімально її споживати. Закликаю всіх, закликає це держава, закликає уряд, тому прошу відповідально віднестися до цього питання. Щодо роботи нашого міста, об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін. Ми активно готуємося до опалювального сезону. У нас вже підписаний договір з ТОВ «Нафтогаз Трейдингом» на поставку газу, по цінам загальнодержавним. Тому ми розпочнемо опалювальний сезон, звичайно, при наявності газу і при наявності газу в газотранспортній системі, якщо в нас все буде. Вчора ви, напевно, всі чули також така новина, що закликав прем'єр-міністр України всіх, що у нас буде понижений графік теплопостачання. Середня температура буде в квартирах складати 18 градусів, мінімальна 16 градусів заради економії, заради того, щоб всією країною пройти опалювальний сезон, не окремо місто Сміле, не окремо Черкаської області, а всією країною, щоб ми пройшли стало, стабільно опалювальний сезон і дожили до тепла, і у нас все працювало. І енергосистема, і газосистема, і інші системи, які забезпечать нам теплопостачання, стабільне теплопостачання у всій країні. Водопостачання підприємство, наголошую, у нас у всіх мікрорайонах є вода, працюємо стабільно, без змін. Працюємо в інших напрямках, зокрема, готуємося до наступного року до водопостачання міста, готуємо свердловини, готуємо скважини. Теплопостачальне підприємство технічно повністю готово до опалювального сезону. Вже укладений договір, я наголосив, із ТОВ «Нафтогаз Трейдинг», із «Черкасигаз» на транспортування газу. Тому, я думаю, питань в цьому не виникне. Наше комунальне підприємство «Комунальник» працює також по вивезенню сміття, без збоїв, без змін. Ми сьогодні продовжуємо усунення аварійної ямковості, сьогодні працюємо на вулиці Одеській, крім того, розчищаємо вулицю Одеську від порослі рослинності, там працює техніка. Я думаю, на цьому тижні ми закінчимо вулицю Одеську, перейдемо, наступна у нас вулиця по колишньому Будьонного, вона в жахливому вигляді, але дуже багато заявок і звернень громадян ми обов'язково перейдемо. Було під постом звернення з приводу ремонту вулиці Мічуріна і вулиці Чорновола. На жаль, в цьому році ми не дійдемо туди, тому що вже наближається зима, холода, тому, на жаль, ми не зможемо відремонтувати дані вулиці, дані провулки в цьому році, але в наступному році обов'язково повернемося до цих вулиць. Було звернення... Тротуари на вулиці Одеській, так? Тротуари на вулиці Одеській, ну, я хотів би звернутися до мешканців нашого міста. Тротуар на вулиці Одеській, я принципово вчора поїхав, подивився на цей тротуар, я читав ваше звернення, ну, тротуар там 75, напевно, сантиметрів до метра, це доріжка, його тяжко назвати тротуаром, це невеличка пішохідна доріжка, я просив би мешканців всієї вулиці Одеської біля своїх будинковолодінь і домоволодінь порозчищати те гілля і тих фруктових дерев, які ростуть біля будинковолодінь, самостійно вийти, розчистити. Ну, тому що якщо ми будемо біля кожного домоволодіння комунальним підприємством «Комунальник» робити розчистку дерев або порослі, ну, звичайно, у нас не вистачить часу на все місто. Тому я звертаюся до мешканців вулиці Одеської самостійно привезти біля своїх будинковолодінь, ми не говоримо за нейтральну територію або за загальну міську територію, біля своїх будинковолодінь розчистити дані порослі, дані дерева. Звичайно, ми пройдемо по цій вулиці, десь якщо гіляки високі, якщо десь напливи йдуть, ми розчистимо там, а сьогодні працюємо по вулиці, тому з розумінням прошу віднестися одночасно невеликої кількості працівників, зробити всі роботи по місту неможливо. Крім того, було звернення по вулиці Віри Гордієнко по грейдеруванню. Звернення прийнято, але наголошую, що всі заявки з приводу грейдерування, профілювання, ще якихось офіційно робіть через диспетчерську службу. У нас цілодобово працює диспетчерська служба. Залишайте свої заявки, вони відповідно будуть передаватися відповідним управлінням і відділам і під контролем профільних заступників, моїх профільних заступників.
Сьогодні ми продовжуємо роботи по асфальтуванню також вулиці Федорова. Завтра приступимо до асфальтування вулиці Пермської, але там ще дуже багато роботи, тому що там потрібно зробити зливову каналізацію. Ми працюємо в цьому напрямку. Вчора працювала підрядна організація спільно з працівниками КП «Водгева». Ми вже промили зливову каналізацію гідродинаміком, одну частину, інша частина ще залишається не промита, тому що вона там роками заросла навіть корінням, землю тому не можна пробити. І будемо далі розчищати цю вулицю для того, щоб сходила вода. Тому що основний ворог асфальтобетонного покриття, розрушання асфальтобетонного покриття – це, звичайно, вода, замерзання, розмерзання і стійкість води. Тому ми будемо усувати цю воду шляхом будівництва або розчищення зливових каналізацій, які будувалися ще при Радянському Союзі, але, на жаль, на сьогодні вони в занедбаному стані і не функціонують так, як повинні функціонувати. Це стосується і вулиці Одеської, це стосується і вулиці Федорова, тому ми працюємо в цьому напрямку, виділили кошти з міського бюджету для того, щоб ми зробили цю зливову каналізацію і у нас не було вже проблеми тієї, яка роками існує на вулиці Пермській і на вулиці Федорова. Хотів би звернутися до внутрішньопереміщених громадян. У нас щодня кількість внутрішньопереміщених громадян збільшується. Ми запускаємо проєкт спільно із Черкаською обласною організацією Червоного Хреста, спільно з Черкаською районною військовою адміністрацією і міська адміністрація наша. Ми запускаємо проєкт по допомозі внутрішньопереміщеним особам. Буквально це буде такий перший проєкт в Черкаській області, де ми щотижнево буде організація Червоного Хреста видавати допомогу у вигляді продуктових наборів внутрішньопереміщеним особам. Тому 17 жовтня о 12 годині буде перша така пробна видача продуктових наборів будинку культури за адресою вулиця Соборна 100. В центральному будинку культури це можуть отримати внутрішньопереміщені особи з числа 4 і більше кількість осіб, які в одній родині. Ми розкидали по групам внутрішньопереміщених осіб. У нас і в Вайбері створена група, і в Телеграмі створена група. Тому люди онлайн реєструються, там є ссылка на онлайн реєстрацію. Тому, будь ласка, реєструйтеся. І вже 17 жовтня о 12 годині почнеться перша видача. Це 200 продуктових наборів, чи 250, я не пам'ятаю. І потім щотижнево ми будемо спробувати запускати таку акцію за допомогою Червоного Хреста. Ми будемо допомагати внутрішньопереміщеним особам. Крім того, я хотів би подякувати працівникам галузі освіти, які активно допомагають внутрішньопереміщеним особам, які ВПО проживають в деяких закладах освіти. Ми сьогодні прихистили їх в закладах освіти. Тому і подякувати, звичайно, мешканцям міста, які активно долучаються до волонтерської діяльності, які активно допомагають внутрішньопереміщеним особам, Збройним силам України. У нас, нагадаю, що діє благодійний фонд, ми активно долучаємося до допомоги Збройним силам України. У нас буквально сьогодні надійшло звернення від наших бійців, від смілян, які хочуть відремонтувати техніку, які приїхали на ротацію звідти. Ми сьогодні проведемо засідання виконкому, де виділимо 82 тисячі на ремонт цих автомобілів для того, щоб хлопці могли активно пересуватися. Ми продовжуємо купувати автомобілі за кошти працівників виконавчого комітету. Працюємо із країнами з Литва, із Німеччиною. Крім того, ми закупили два дрона, які передамо нашим Збройним силам України, хлопцям активним, які також сміляни просять звідти, ми обов'язково передамо. І нагадаю, що у нас буквально позавчора пройшла сесія Смілянської міської ради. Це, скажу тим мешканцям, які активно говорять про те, що Смілянська міська рада нічого не допомагає нікому і ніяк. Ми позавчора з депутатським корпусом, я хочу подякувати депутатам, які моментально зібралися на сесію, які проголосували за виділення коштів. Ми виділили для потреб Збройних сил України 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Це не перша така допомога. Ми попередньо вже виділяли кошти для різних, скажімо так, військових частин, не буду оголошувати, яких військових частин, ми виділили більше 6 мільйонів гривень. І позавчора ми ще виділили 8 мільйонів 100 тисяч гривень для потреб Збройних сил України. Тут запитання, чи звичайно, про бомбосховище. Чи займаються їх розчисткою, де людям дізнатися, куди тікати? От на Ржевській не знають, де бомбосховище, де в районі Горан не знають, де бомбосховище.
Дивіться, на сайті Смілянської міської ради ви можете ознайомитись списком, де знаходяться бомбосховища. Ми говоримо бомбосховища, їх, звичайно, будували при Радянському Союзі в основному для промислових підприємств, на території промислових підприємств, для робочих змін, назвемо так, для працівників, які працювали на цих промислових підприємствах. На сьогоднішній день бомбосховища при вільній незалежній Україні, звичайно, не будувалися, тому я хотів би всім наголосити, що не тільки бомбосховищами можете користуватися найпростішими укриттями. Перше – це правило двох стін, друге – це погріба в приватному секторі, третє – це підвали в багатоквартирних житлових будинках, де ви, мешканці, спільно з головами ОСББ можете обладнати тимчасові укриття, так як ми це обладнали в деяких навчальних закладах, де можливо це було обладнати. Тому, будь ласка, ознайомтеся на сайті з бомбосховищами, де вони у нас є, офіційні бомбосховища. Якщо немає в тому чи іншому мікрорайоні міста, ми працюємо і, вірніше, вся Україна ховається в найпростіших укриттях. Про МЗК питають, що ви минулого разу казали, що вони входять в субсидію, а люди, мабуть, зверталися і кажуть, що не входять. Будь ласка, я ще раз перед прямим ефіром уточнив, в управлінні праці та соціального захисту, звертайтесь, в управління праці та соціального захисту, відділ субсидій нарахування, субсидія на МЗК нараховується з цього року. Їх тільки треба вписати. Для їх цього тільки треба вписати, так? Тому що людина, ну, відповідно, якщо оформляла субсидію без місць загального користування, відповідно, їх і не було. Тому, будь ласка, звертайтеся, субсидія на МЗК нараховується. А ви минулого разу теж казали про субсидії, а люди тепер уточнюють, чи треба в зв'язку з тим, що Пенсійному фонду передається, їм заново приходити якісь документи передавати, чи все автоматично, у кого були до цього? Все автоматично, в кого була субсидія, в кого були справи, все автоматично буде передаватися цифровізовано, в електронному вигляді буде передаватися до Пенсійного фонду, і до 1 квітня будуть передані паперові справи до Пенсійного фонду, тому звертатися до Пенсійного фонду або до управління праці і соцзахисту та людина, яка вже мала субсидію, не потрібно. Хочу ще раз подякувати смілянам активним, які активно долучаються до волонтерського руху. У нас дуже потужний волонтерський рух. Мені дуже подобається, що у нас Смілі активні такі мешканці, які допомагають і Збройним силам, які переживають за своє місто і не тільки за своє, які переживають за внутрішньопереміщених осіб. Тому я кожному дякую смілянину. Хочу всіх привітати з святом, яке буде в нас завтра. Це з Днем захисника і захисниць України. З Покровою. У нас храмове свято в місті, тому я вітаю всіх смілян, всіх гостей нашого міста. Дякую Збройним силам України традиційно, які бережуть нас поки на Черкащині. Тому слава Україні, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.